Сьогодні президент України Володимир Зеленський доручив провести ревізію усіх захисних споруд країни і відзвітувати за 10 днів. Так глава держави відреагував на загибель людей поблизу зачиненого укриття у Києві. Журналісти відкритого проїхалися Дніпром і проінспектували захисні споруди міста. Більше у нашому матеріалі. Протигази, спальні місця та дитячий куточок – це укриття на вулиці Вартових Неба 41Д. Коли немає повітряної тривоги, двері зачинені, але щойно пролунають звуки сирени, охоронець відчиняє укриття. Відповідаю, щоб воно було відкрите по тривозі і закрите після тривоги. В будь-який час доби я відкриваю бомбосховище. До початку повномасштабного вторгнення у приміщенні вирощували гриби, але після 24 лютого 2022 року там все прибрали, провели світло, поставили стільці, є навіть Wi-Fi. Люди частіше приходять, коли пишуть, що там щось летить або літає, то звісно ходимо. Коли тривога включається, то охоронники відкривають і проблем з тим, щоб попасти у сховище, взагалі немає. В укритті місцеві час не марнують, в'яжуть для бійців шкарпетки. Ми зараз розпускаємо для ЗСУ, а потім в'яжемо. Ну, хто вміє в'яжити? Передаємо на Бахмут. Власну захисну споруду має і Центральна міська бібліотека Дніпра. Тут є туалет, місце, все обладнане, все нормально. Запасний вихід є, все. Во время тривоги, пожалуйста, приходите в любое время суток. Обладнані укриття є не у всіх районах міста. Захисну споруду поруч з будинком пані Людмили нещодавно затопило, і тепер там не сховатися. Мешканці кажуть, приміщення на балансі обласної ради. Вчора члени правління туди заходили, там дах тече, вода в світильниках нових стоїть, електроосвітлення підключено до межі ОСББ, труби там підведені, але немає договору з Дніпроводоканалом, з ДТЕКом немає в них договору, тобто такі справи. Тому сьогодні вранці була написана скарга і відправлена Тетяною Вікторовною опять в кабінет міністрів. У Дніпрі 306 захисних споруд, 80% з яких підпорядковуються підприємством різної форми власності, кажуть ДСНС області. За доступ до укриття відповідають і балансоутримувачі укриття. Під час дії військового стану в країні балансоутримувач повинен надавати вільний доступ до укриття для всіх верств населення. У Дніпрі останнім часом намагаються збільшити кількість захисних споруд, зокрема, за рахунок установки модульних укриттів на зупинках транспорту та у місцях масового скупчення людей. Після трагічних подій із закритим сховищем у Києві міський голова Дніпра Борис Філатов розпорядився, щоб міські служби забезпечили цілодобовий доступ до укриттів, що їм належать. А в Дніпропетровській військовій адміністрації після наради з президентом пообіцяли перевірити всі укриття області і запропонували мешканцям про всілякі негаразди з захисними спорудами повідомляти на гарячу лінію ОВА. Даниїл Ніколаєнко, Антоніна Чуйко, Олег Радіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».